Ой, хорошо. Ага, дівчинка залишається, інші виходять у коридор, будь ласка. Вы видели лично, как Чечен оказывал медицинскую помощь? Да. Чем она? Жгут он налаживал. Да. На шею. На шею накладывал. Да. Вы в больницу ездили? Нет. Вы не ездили. Я и солдат пришел, мы стояли на входе. Дело уже шло к завершению. До меня подошел инструктор и сказал по просьбе журналистов, сейчас будет имитированный захват, нарушитель. Все. Я смотрел видео, на видео вы не заикались, а сейчас вы заикаетесь. Да, есть. А что-то произошло с рождения? А, то есть вы и тогда? Конечно. Я понял. Хорошо. Причание его через комитет из сьогодні відбуло чергове судове засідання за справою обвинувачення Петренка. Допитали ми одного свідка. Сьогодні прибув в залу судового засідання свідок Брітвіч. Ми звернулися з клопотанням про оголошення перерви у зв'язку з тим, що необхідно підготувати перелік питань. Наступного судового засідання планується допит ще двох свідків, також Брітвіча.